Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом. Залужний в шоці, мало того, що в Крупини забрали мільйони, так вона взагалі буде на посаді ще рік. Ярош і генерал свого часу пропонували за такий розстріл в час військового протистояння проти агресії. І повна конфіскація, Крупа, до слова, має маєток і в Конча-Заспі. Це який сюр, її покривають чинуші. Тетяна Крупа залишатиметься головою Хмельницької МСЕК до листопада 2025 року, попри триваюче розслідування щодо можливого незаконного збагачення. Вартість цієї активів перевищує 137 мільйонів гривень, що значно перевищує офіційні доходи, і законність їх походження поки не підтверджена. Про це йдеться в матеріалах суду. Це рішення викликало великий резонанс. Адже наразі триває досудове розслідування щодо можливого незаконного збагачення чиновниці. Контракт з Тетяною Крупою було укладено ще у листопаді 2020 року. Строком на 5 років – з 3 листопада 2020 року по 2 листопада 2025 року. Таким чином, її повноваження як голови МСЕК продовжує вже ще на рік, попри поточне розслідування, що викликає сумніви щодо законності її дій. Крім посади голови МСЕК, Тетяна Крупа також є депутатом Хмельницької обласної ради 8-го скликання з грудня 2020 року. Вона входить до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, релігії та спорту. Наразі триває досудове розслідування щодо можливого незаконного збагачення Тетяни Крупи. За матеріалами суду, з листопада 2020 року вона набула активів вартістю 137 мільйонів гривень. Законність підстав для володіння, якими не підтверджено доказами. Відповідно до розслідування, ця сума значно перевищує її офіційні доходи, що викликає підозри в умисному порушенні закону про запобігання корупції. Розслідування встановило, що Крупа, займаючи посаду головного лікаря Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та одночасно виконуючи обов'язки депутата, могла діяти з корисливих мотивів. Вона усвідомлювала суспільно небезпечний характер своїх дій, проте продовжувала набувати активи без законних підстав. Розслідуванням займаються правоохоронні органи, які вивчають обставини, що підтверджують можливе незаконне збагачення Тетяни Крупи. Попри це, її захист наполягає на невинуватості чиновниці. Крупа стверджує, що не всі виявлені кошти належать її родині, і частина з них має інше походження, що, за її словами, буде доведено під час судового процесу. Чоловік Тетяни Крупи також висловив сподівання, що її можуть звільнити з-під варти через відсутність достатніх доказів для підтвердження вини. Нагадаємо, під час обшуку її помешкання було виявлено значну суму готівки, що й стало основою для підозр у незаконному збагаченні. Рішення продовжити контракт з Тетяною Крупою до листопада 2025 року викликало критику серед громадськості та експертів. Багато хто вважає, що залишення її на посаді під час розслідування може бути етичним порушенням, яке підриває довіру до державних інституцій. Водночас остаточний висновок щодо законності дії Крупи має зробити суд. Голові Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі заборонили у випадку внесення застави відвідувати будівлю МСЕК. Про це свідчать матеріали суду, передають Українські новини. В рішенні вказується, що у випадку внесення застави як альтернативи арешту Крупі заборонено відвідувати адміністративну будівлю Хмельницької МСЕК. При цьому на даний момент вона не відсторонена від посади. Також їй заборонено спілкуватися з працівниками МСЕК та особами, які зверталися для проведення медико-соціальної експертизи. У КЗОЗ Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи. Рішення суду було ухвалено ще 7 жовтня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.